Олег Ляшко, Радикальна партія. А ви, товариш Симоненко, обіцяли громадянам України не підтримувати олігархів. І мільйони людей, які за вас проголосували, ви їх сьогодні дурите, бо ви знову голосуєте за уряд олігархів, який буде обкрадати людей. Ви будете отримувати свої дивіденди в вигляді посад, у вигляді откатів, і далі будете паразитувати на почуттях людей похилого віку. Комуняку на гілляку, комуняки брехуни! І щодо Азарова. У мене три питання до Азарова. Перше, Микола Янович, як вам отримувати пенсію в 20 тисяч гривень у місяць, коли мільйони українських громадян отримують 800 гривень пенсії? Друге питання. Як вам жити на державній дачі за державний рахунок, коли мільйони українських сімей не мають можливості навіть винайняти житло? І третє питання. Як вам у 66 років працювати, коли мільйони молодих хлопців, дівчат не можуть собі знайти роботу, навіть маючи вищу освіту і не одну? Дайте відповіді на ці питання, хоча б українському суспільству, якщо ви не хочете давати відповіді опозиційним. Я скажу, шановні депутати, я дам. Олег, коли тобі буде стільки років, сам даш собі відповідь.